Ви знаєте, що серед розмаїття речень трапляються такі, у яких буває дві і більше граматичні основи. Пам'ятаєте Шевченкове? «Защебетав соловейко, пішла луна гаєм», або «Рве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива». Визначення граматичної будови таких речень не викликає труднощів. Проте трапляються і складніші випадки. Тож, під час сьогоднішнього заняття узагальнимо, якими бувають складні речення. Складні речення – це речення, що мають дві і більше граматичні основи. Наприклад, «Защебетав соловейко, пішла луна гаєм». Перша граматична основа – «Соловейко защебетав», друга граматична основа – «Луна пішла». Залежно від засобів зв'язку між частинами, складні речення поділяємо на безсполучникові та сполучникові. Безсполучникові складні речення – частини з'єднані безсполучниковим зв'язком. Наприклад, «Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла». Зверніть увагу, у цьому реченні є дві частини «Україна гомоніла» і «Кров текла червоніла». Частини цього складного речення з'єднані без сполучника, лише за допомогою інтонації. Відповідно, сполучникові складні речення – це такі складні речення, частини яких з'єднані за допомогою сполучників. Якщо використовуємо для зв'язку сурядні сполучники, то речення буде складносурядним. Наприклад, «серце мліє, а козакам того тільки треба». Частини цього складного речення, які мають граматичні основи «серце мліє», «треба», з'єднані за допомогою сурядного сполучника «а». І якщо використовуємо для зв'язку підрядні сполучники чи сполучні слова, то речення визначатимемо як складнопідрядне. «Будьте люди, бо лихо вам буде». «Будьте чому, бо лихо буде». Ці частини складного речення з'єднані за допомогою причинового сполучника «бо». Отже, це складнопідрядне речення. Серед складних речень, частини яких поєднані за допомогою сполучників, виокремлюють складносурядні. Пригадаємо, що потрібно знати про цей тип речень. Складносурядні речення – це такі складні речення, частини яких з'єднані сурядними сполучниками. Розгляньте приклад та схему до нього. Бачите, що частини цього складного речення поєднані за допомогою сурядного сполучника «і». Ви пам'ятаєте, що сурядні сполучники є виразником сурядного зв'язку, такого зв'язку, який поєднує рівноправні частини. «Сичів гаю перекликались та ясен раз у раз скрипів». Маємо дві частини – сичі перекликались, ясен скрипів, які поєднані за допомогою сполучника «та», що означає, виражає відношення одночасності. З-поміж сурядних сполучників виокремлюють єднальні, протиставні та розділові, пригадати які допомагає схема. Між частинами складносурядного речення можливі різні змістові відношення, а саме, якщо використовуються єднальні сполучники, то можуть бути відношення одночасності, послідовності, причини наслідку та переліку. За протиставних сполучників йдеться про відношення протиставлення чи зіставлення. І якщо частини складносурядного речення поєднані розділовими сполучниками, то йдеться про чергування явищ або взаємовиключення подій чи явищ. Якщо в складносурядному реченні частини рівноправні між собою, то в складнопідрядному – нерівноправні. Власне, тому й говоримо, що частини складносурядного речення поєднані сурядним зв'язком, а частини складнопідрядного – підрядним. Пригадаємо ж, які речення є складнопідрядними. У складносурядних реченнях можемо ставити кому, це здебільшого відбувається, що над Дніпром клубочиться задуха і пахне степом сизий дереві. Зверніть увагу, незважаючи на те, що тут тільки один раз ужитий єднальний сполучник «і», але ми ставимо кому між частинами складносурядного речення. Водночас бувають випадки, коли кому не ставимо. Зокрема, це трапляється між частинами складносурядного речення, з'єднаними єднальними сполучниками «ії» та в значенні «і», якщо ці частини мають спільний другорядний член, вставне слово або частку. Розгляньте приклади. Не ставимо кому перед єднальними сполучниками та розділовим сполучником, якщо частини складносурядного речення є питальними чи спонукальними. Наприклад, ну хто не грав його і хто не слухав. Обидві частини – це питальне речення. Між частинами складносурядного речення можемо ставити крапку з комою. Йдеться про такі речення, частини яких поширені, мають усередині розділові знаки або далекі за змістом. Подивіться уважно приклад. І інколи між частинами складносурядного речення ставимо тире.
Це буває тоді, коли частини, з'єднані єднальними сполучниками «і» та в значенні «і», виражають різке протиставлення або швидку зміну подій. Настане час і піде все в архів. Складнопідрядне речення – це таке складне речення, частини якого поєднані підрядними сполучниками. Частини нерівноправні, одна з них головна, а друга – залежна, підпорядкована. Зверніть увагу, наприклад, Київ – це те велике місто, куди він їде учитись і жити. Головна частина – це та частина, від якої ставимо питання. Це те велике місто, яке, куди він їде учитись і жити. Тож, частина, до якої ставимо питання, називається підрядною. На структурній схемі головна частина позначається квадратними дужками або прямокутником, а підрядна – круглими дужками. Від головної до підрядної ставимо запитання, яке записуємо під стрілкою. Поміж складнопідрядних речень виокремлюють складнопідрядні речення з підрядною означальною частиною. Так називають речення, у якому підрядна частина пояснює головний або другорядний член головної частини, виражений іменником чи іншою іменною частиною мови, і підрядна означальна відповідає на питання «який» чи «котрий». З головною частиною речення підрядна означальна поєднуване сполучними словами «який», «яка», «яке», «які», «що», «чи», «чия», «чиє», «чиї», «котрий», «котра», «котре», «котрі», «де», «куди», «звідки», «коли» та сполучниками «що», «щоб», «мов», «наче», «неначе», «ніби». Розгляньте приклад і переконайтеся, що це складнопідрядне речення з підрядною означальною частиною. З-поміж складнопідрядних речень виокремлюють складнопідрядні речення з підрядними з'ясувальними. Так називають складне речення, у якому підрядна частина з'ясовує, роз'яснює зміст присудка, який означає різні вияви мовлення, мислення, почуття. Переважно це дієслова «вважати», «думати», «знати», «розуміти», «говорити», прикметники «радий», «певний», «щасливий» та прислівники «видно», «зрозуміло», «потрібно». Проаналізуйте приклад. І складнопідрядними реченнями з підрядною обставинною частиною називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на обставини дії, про яку йдеться в головній частині. Залежно від різновиду обставини, яку замінює або уточнює підрядна частина, підрядні обставини поділяють на підрядні часу, місця, причини, способу і ступеня дії, порівняльні умови, допусти, мети тощо. Проаналізуйте запропоноване речення та визначте, який тип обставини є підрядною. Одна частина. Поряд зі складними реченнями, в організації яких найважливіша роль належить сполучникам та сполучним словам, активно використовуємо в мовленні і ті, частини яких поєднані без сполучника. Наприклад, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Тож, пригадаємо, що потрібно пам'ятати про складне безсполучникове речення. У складнопідрядному реченні між головною та підрядною частиною завжди ставимо кому. Таких, як він, тисячі приходять до міст. Зверніть увагу, тут головна частина розірвана підрядною. Отже, головна частина – таких тисячі приходять до міста. Таких, яких саме, як він. Оскільки підрядна частина стоїть усередині головної частини, то виокремлюємо її з обох боків комами. І безсполучниковим складним реченням називається складне речення, частини якого пов'язані без використання сполучників або сполучних слів, а лише за допомогою інтонації. За характером змістових відношень між частинами виокремлюють безсполучникові складні речення з однотипними частинами. Між частинами такого речення є відношення єднальні, перелічувальні, зіставно-протиставні. Та безсполучникові складні речення з різнотипними частинами, між частинами яких є відношення зумовленості, причиново-наслідкові, пояснювальні. Власне, від типу відношень залежать розділові знаки, які ми вживаємо в безсполучниковому реченні. Отже, якщо маємо відношення одночасності, послідовності, переліку, то між частинами такого безсполучникового речення ставимо кому. Якщо маємо відношення одночасності, послідовності, переліку, але кожна частина відносно самостійна і в них є інші розділові знаки, то між частинами безсполучникового речення можемо поставити крапку з комою.
Якщо між частинами безсполучникового речення спостерігаємо відношення зіставлення, протиставлення, несподіваного наслідку, швидкої зміни подій, умови і порівняння, то в таких реченнях ставимо тире. І якщо частини речення мають відношення конкретизація, причини, якщо у одній частині вживається слово «знати», «чути», «бачити», «розуміти», «вирішувати», «дивуватися», «дивитися», які вказують на подальшу конкретизацію, то після першої частини перед другою поставимо двокрапку. Серед складних речень є багатокомпонентні конструкції, у яких три і більше граматичні основи. З-поміж таких речень виокремлюють речення, частини яких поєднані безсполучниковим зв'язком. І такі речення називатимемо безсполучникові багатокомпонентні конструкції. Багатокомпонентні конструкції, частини яких поєднані сурядним зв'язком, тобто багатокомпонентні складносурядні речення. Зрештою, багатокомпонентні конструкції, частини яких поєднані підрядним зв'язком. Це складнопідрядні речення з кількома підрядними. І речення змішаного типу. Власне, повторімо, що повинні знати про складнопідрядні речення з кількома підрядними. З-поміж складнопідрядних речень виокремлюють речення з кількома підрядними. Такі речення можуть бути реченнями з послідовною підрядністю. У таких складнопідрядних реченнях підрядні частини поєднано ланцюжком. Перша підрядна частина безпосередньо залежить від головної частини, друга підрядна – від першої підрядної, третя підрядна – від другої підрядної тощо. Проаналізуйте запропонований приклад, а також розгляньте уважно дві схеми – лінійну та вертикальну. Речення з однорідною підрядністю – це такі складнопідрядні речення, у яких підрядні частини однакові за значенням, відповідають на те саме питання, пояснюючи той самий член у головній частині або всю її загалом. Розгляньте приклад та зверніть увагу на лінійну і особливо вертикальну схему. Зверніть увагу, у вертикальній схемі лінії, які вказують на підрядні частини, виводимо з однієї точки, бо це однорідні речення. І, зрештою, речення з неоднорідною підрядністю – це такі складнопідрядні речення, у яких підрядні частини по-різному пояснюють окремі члени головного речення чи головне речення загалом. Проаналізуйте схему, поставте запитання і з'ясуйте, переконайтеся в тому, що кожне підрядне речення стосується іншого у головній частині. У складних реченнях з різними типами зв'язку найскладніше питання – це вживання розділових знаків. Адже, щоб не помилитися, розставляючи розділові знаки, маємо застосовувати правила вживання розділових знаків у складному безсполучниковому реченні, у складносурядному та складнопідрядному реченні. Щоб не помилитися, розставляючи розділові знаки, варто креслити структурні схеми. Пригадаємо на прикладі. Окрім того, бувають речення змішаного типу. Це такі складнопідрядні речення, у яких поєднуються різні типи підрядності. Переконайтеся на прикладі. Зрештою, з-поміж складних речень є складні речення з різними типами зв'язку. Виокремлюють речення, частини яких три і більше поєднано безсполучниковим зв'язком – це безсполучникові багатокомпонентні речення, сурядним зв'язком – складносурядні багатокомпонентні речення, підрядним зв'язком – складнопідрядні речення з кількома підрядними та речення з різними типами зв'язку. Переконана, що ви впораєтеся з тренувальними тестами, запропонованими до сьогоднішнього заняття. Успіхів вам!